перемикаєтесь далі, буде цікаво. Я Діна Бернацька, бережіть себе і до зустрічі. Пане Михайле, вітаю вас. Дякую, що ви знайшли час для нашого інтерв'ю. Питань для вас багато. Поставимо вам такі найгостріші та найчутливіші. Зайдемо ми, в принципі, із мобілізації в Україні. Через 3 тижні, здається, закінчується термін, коли всі військовозобов'язані громадяни України мають оновити свої дані, власне. На якому ми етапі наразі перебуваємо? Скільки у нас, який у нас резерв взагалі? Тому що зареєстрували, здається, 2 мільйона, там 2 плюс. І, здається, це не так багато. Процедури продовжуються, мається на увазі мобілізаційні процедури. Це ж, в принципі, треба зрозуміти, що ми сьогодні маємо трошки інше психоемоційне сприйняття і війни як такої, і процесу мобілізації. Але, в принципі, ще раз підкреслюю, принаймні інформаційно будемо точно розуміти цифру людей, які підпадають під дію мобілізаційних процедур. Це перше. Друге, чітко буде це все структуровано в єдиній базі даних. Ну, тобто можна буде зрозуміти, хто, де, на які може претендувати, скажімо, посади, тому що це ж не тільки про штурмові посади, ну, тобто мається назва тільки не про функції штурмовиків, а це і про функції тилові, тилового забезпечення, і про функції взагалі забезпечення роботи Збройних сил України. Я не бачу в цьому негативних процесів. Я маю на увазі, треба розділити дві складові, ще раз, психоемоційний, інформаційний, сприйняття процедури мобілізації і організація процесу. От все, що стосується сприйняття, так, тут є певні комунікаційні проблеми, але ще раз, 2 роки війни і масштаб війни, він все це деяким чином впливає на сприйняття мобілізації, але організаційно процес достатньо ефективно сьогодні просувається вперед. Запускаються теж багато новин про те, що все ж таки мобілізаційний вік можуть знизити до 21 року. Чи є у нас підстави, чи взагалі це реально? Ні, є відповідна реакція представників галузевого комітету Верховної Ради, таких сьогодні там понизити верхню планку там до 50 років, да, і понизити з 25 нижче. Ще немає таких пропозицій. Єдине, що обговорюється на профільному комітеті, ще раз, це все, що стосується економічного бронювання. Ну, тобто, можливо чи неможливо, тому що ми з вами пам'ятаємо, все ж таки, коли ми говоримо про Збройні Сили України, треба ставити питання не тільки тих, кого мобілізують, а хто ще може профінансувати безумовно роботу цих людей. Ну, тому що це і соціальні виплати, і заробітна плата, і амуніція, і на одного військовослужбовця треба мати 5 людей, які платять податки. І тоді економічне бронювання все ж таки має сенс. Хоча це складне, знову ж таки, питання справедливості як такої. Але оце єдине, що може обговорювати сьогодні в рамках Верховної Ради і в рамках галузевого, ну, профільного комітету, вибачте. А все інше не обговорюється і немає таких планів на сьогоднішній день. Тобто воювати буде все-таки не всі чоловіки, власне, про що теж. Знаєте, знову ж таки, ця теза воювати, сьогодні всі вже воюють. Я хочу, щоб ми правильно ставили акценти. Я розумію, складнощі, дехто знаходиться вже 2 роки на лінії фронту, дехто працює, волонтерить всі ці 2 роки, дехто працює, ефективно працює в економіці, але це все праця на війну як таку. Тому що ми ведемо оборонну війну, вся держава атакується. Ми ж бачимо, що атакує Російська Федерація не просто там десь на маленькому фрагменті по лінії фронту, вони атакують всю країну і, безумовно, на мій погляд, практично всі люди, які знаходяться в Україні, відчувають війну в повному обсязі. Хтось більше, хтось менше, але всі відчувають однозначно, і тому всі воюють. Яке питання до вас буде, чому все ж таки бусики, всі ті самі бусики, які ми бачимо, і вони є, до речі, все ще залишаються таким собі, мабуть, дієвим способом поповнити наші резерви, тому що це дуже дивно, адже ми воюємо за такі демократичні цінності, з іншого боку ми їх порушуємо. Ми воюємо за демократичні цінності, але, на жаль, ідеального світу не існує, ідеального життя не існує. І складно після 2 років війни прийняти для себе відповідне рішення, побороти свої внутрішні страхи і так далі. Це з одного боку. І, відповідно, не всі готові визнати, що війна є надскладною, великою, масштабною, і треба до неї долучатись попри страхи.
Це складно. З іншого боку, відповідно, не всі готові до довгої комунікації, складної комунікації. Я маю на увазі ті, хто організовують бусики, да, вони готові до більш короткої комунікації, відповідно, репресивного кшалту. Не в плані, що це правильно чи неправильно. В плані того, ще раз підкреслюю, треба все ж таки з розумінням ставити, що ідеальних конструкцій не буває. Хотілося б про те, що ви говорите, мати ідеальну розмову, в якій і держава правильні акценти розставляє з одного боку, вона пробує це, до речі, робити на різних рівнях, а з іншого боку, суспільство, попри свої страхи, теж розуміє, про що йдеться, про який тип війни, про який тип оборони йдеться. Але так не працює. Ну, люди різні, і люди використовують ті технології, які для них зрозумілі. Але давайте все ж таки повернімось до ключового. Коли ми говоримо про бусики чи про будь-які репресивні технології, то треба подивитись відсоток того, що робить, наприклад, та чи інша ТЦК, ну, мається на увазі регіональна, скільки таких випадків, чи є вони системними, чи є вони окремими. Ну, тобто виключеними, які підтверджують правило, що все ж таки Україна свідомо готова вести оборонну війну. Мені здається, що відсоток не співставний. Відсоток тих, хто усвідомлено, навіть попри свої страхи, йде виконувати ключову місію захищати країну і по відношенню до тих, кого там насильно забирають. Відсоток не співставний. І безумовно, ми живемо в хейтові інформаційні часи. Навіть якщо ви будете мати на 1000 випадків нормальної співпраці ТЦК і людей, які мобілізуються, і один випадок, ну, примусової, там, скажімо, мобілізації, то цей один випадок на 1000, він буде масштабований інформаційно, він буде використовуватись для відповідної контрпропагандистської роботи, тому що і для наших опонентів на внутрішньому ринку також є певні опоненти, які вважають, що можна програти війну і все рівно залишатись суверенним. Як би це не дивно звучало, в Україні ще є там деякий відсоток, я не говорю відсоток людей, які попри все, що вони бачать у цій війні, проросійські налаштованих, він невеликий. І цим невеликим прошарком населення займається, відповідно, Служба безпеки України. Але є політичні партії, які, певно, вважають, певні політичні партії, там, чи певні політичні рухи, які вважають, що програш, він все рівно залишить суверенність України. Ні, такого не буде. І з іншого боку, інформаційні кампанії на підставі оцих поодиноких випадків примусової мобілізації активно розкручує Російська Федерація, це очевидно. Ну, це ж контрінформація. Інформація, контрпропаганда, це все зрозуміло. Але ще раз, я хочу зафіксувати дуже важливо. Перше, мобілізація проходить в зовсім іншому форматі сьогодні. Все ж таки новий закон, який оцінює мобілізаційні процедури, виходячи з довготривалості війни, він виглядає інакше. Друге, попри всі страхи внутрішні, українське суспільство набагато більш свідоміше, ніж може здатись там на перший, другий, третій погляд, і воно усвідомлено приймає для себе тяжкі рішення, і все ж таки мобілізація проходить непогано. Третє, поодинокі випадки, коли держава, ну там чи представники держави використовують чи інші примусові інструменти, існують. Ми можемо про це говорити відверто, але чи вони є масовими? Ні, вони не є масовими. І тут четверте. Але чи будуть ці поодинокі випадки використовуватись в рамках контрінформаційної роботи? Так, вони будуть масштабовуватись, тим більше, що є соціальні мережі, які Україна точно не контролює. Наприклад, TikTok, де якраз таки все це активно розповсюджується, тобто один випадок, він з різних там камер знімається, показується. Це не говорить про те, що ідеально працює система мобілізації, але це говорить про те, що в принципі сьогодні система мобілізації працює набагато ефективніше, ніж це було вчора. І переходимо до ключового підсумку всього цього. На початку війни велика кількість людей пішла на лінію фронту, тому що це був поклик, за яким вони розуміли, що стоїть. Але чим довше війна, чим масштабніша війна, а вона в нас довга, масштабна, і зрозуміло, що ставки в цій війні вже не якась там маленька територія, а ставки або існування не до держави під назвою Російська Федерація, або існування суверенної держави Україна, ну, безумовно, кількість людей на лінії фронту має бути набагато більша. Не всі готові добровільно. І це нормально. І це нормально, не треба боятися цього, не треба боятися складних розмов про це, не треба боятися складних процедур мобілізації, тому що люди, які знаходяться на лінії фронту, вони потребують ротації, потребують демобілізації, але для того треба, як ви з цього починали, чітко розуміти кількість людей, які можуть бути мобілізовані чи вже мобілізовані. Ми не можемо зараз її називати. Ми не будемо її називати. Але тому, вам що... відомо? Відомо, але ми не будемо називати це...
є опцією ставки Верховного Головнокомандування чи Генерального штабу, якщо вони вважають за потрібне озвучувати ті чи інші цифри. Але наскільки я розумію, на ставці про це говорилось, і Генеральний штаб постійно говорить, що сьогодні цифра домобілізованих, ну тобто в рамках нового закону, якраз таки влаштовує, кількісно влаштовує Генеральний штаб, і вони відповідно вже можуть там планувати і процедури ротації, і інші процедури. Але давайте дочекаємось їх офіційних заяв. Я все-таки про бусики уточню. А чому не можна заборонити це робити? Чому не можна заборонити робити примусову мобілізацію, це пакування за руки, за ноги, тому що це дуже псує нам репутацію, щонайменше? Ви не можете все заборонити чи все дозволити. Це людський фактор? Це людський фактор. Тобто люди це людина, яка займається тією чи іншою роботою, вона відповідно вона може використовувати ті інструменти, які їй здаються абсолютно нормальними. Тобто це рішення цих самих ТЦК? Так, це на різних рівнях, тому що вони мають виконувати свою роботу, проводити мобілізацію. І вони можуть не отримати там доступ до тих людей, які мають підпадати принаймні під процедуру оновлення даних. Люди можуть не виходити там з своїх будинків, не виходити на роботу і так далі. Тобто і таке є, давайте і такого часом. Є теж багато, але представники офіційної вертикалі під назвою територіальні центри комплектування, вони мають свою роботу виконувати. І це абсолютно, знову ж таки, я хотів би, щоб були держави, не тільки я зараз про Україну, а, наприклад, держави демократичні, європейські чи там північноамериканські, які взагалі ніколи не порушують прав людей, там чи не створюють такі ситуації. Але світ, я ще раз підкреслю, не ідеальний. Це тільки в Голлівуді можна зняти фільм «Совершенний мір», «Ідеальний світ» з Костнером, да? Але навіть там говориться про те, що це дуже-дуже складно. Перейдемо трошки до економічного бронювання. Ви теж трошки про це сказали. Наразі там розглядають три варіанти можливої моделі, власне, але їх, як кажуть наші громадяни, ми ж говоримо від їхнього імені, об'єднує одне, що в принципі відкупитися чи ну чи забронюватись можуть лише заможні. В кого там буде 30 тисяч гривень чи 40 тисяч гривень, власне, зробити ці застави? Ні, трошки не так. Безумовно, економічне бронювання – це питання підвищення кількості грошей, які можна буде витрачати на фінансування Збройних сил України, тому що ми фінансуємо це з державного бюджету тільки. Власні кошти, так. Да, і власні кошти, вони на це йдуть. І я ще раз підкреслю, на одного військовослужбовця з точки зору його дата 5 платників податків в повному сенсі. По-перше, детінізація нашої економіки не відбулася, знову ж таки, в ідеальному вигляді, тому гроші треба шукати. Це перше. Друге, і сьогодні є ж певне бронювання, виходячи, там, наприклад, критична інфраструктура чи критично важливі підприємства, і мається на увазі не тільки, які мають відношення до критичної інфраструктури, але які мають відношення до соціального сектору, і, відповідно, керівництво цих підприємств приймає для себе рішення, скільки людей мають бути заброньованими і працюють над цим. Тут питання в тому, що це ж саме може відбуватися, але тільки процедури будуть більш прозорі, тому що тоді керівництво підприємств, в тому числі, ще раз підкреслюю, соціально орієнтованих, ну, це там хлібопікарні, наприклад, і так далі, вони будуть платити відповідно додаткове, нести додаткове фінансове навантаження, і це буде, ще раз підкреслюю, більш прозора процедура. Тобто, зрозуміло, ми бронюємо таку-то кількість людей, ми додатково за них виплачуємо, де тут про нерівність, я, чесно кажучи, не зовсім розумію. Це коли хтось говорить про нерівність, там, про економічні оці відмінності, що більш заможні люди будуть відкуплятися, так вони сьогодні можуть дати хабаря, да, і спробувати відкупитися, але це ж, ну це нонсенс. Якраз таки економічне бронювання, яке буде чітко зафіксоване, які категорії, які підприємства, яке буде додаткове фінансове навантаження, як будуть ці гроші потім враховуватись для фінансування Збройних сил України, ну, на мій погляд, це прозора ситуація, на відміну від тіньової будь-якої ситуації, коли правила не прописані чітко. І коли все рівно є потреба залишати працівників, тому що, ще раз підкреслю, економіка має працювати, підприємства відповідні, не тільки критичної, енергетичної, наприклад, галузі мають працювати, чи військової галузі, і так далі. Але коли в тебе все це прописано, ти точно можеш планувати свою роботу. Давайте все ж таки перейдемо до бізнесу. Що таке економічне бронювання для того чи іншого підприємства? Воно може тоді точно розуміти, скільки працівників буде, воно не втратить можливість свої виробничі процеси модерувати, воно буде розуміти, скільки воно додатково має коштів витрачати, яка буде рентабельність бізнесу і так далі. Чи це погано? Ні. Це якраз таки є передбачувана
тактика і стратегія роботи в економічному секторі. Я розумію, конспірологія – це дуже класна наука. Я зараз сарказмом говорю, тому що потім можна вирізати, сказати, Подоляк сказав, що… Ми це не робимо. Ні, я не про вас, да, взагалі, і так далі. Але конспірологія – це не те, що, на що треба зважати. І треба не боятися, ще раз підкреслюю, складні питання. Ви задаєте правильні питання. Мобілізація, чи добре, чи погано, як у нас сьогодні? Так, добре. Чи є там певні вади? Безумовно, є. Чи з цими вадами працює держава? Так. Хоче вона ці вади прибрати? Безумовно. Чи більше зрозуміло нам, яка кількість людей, на яку кількість людей може країна розраховувати, захищаючи свої свободи? Безумовно. Далі, чи треба мати можливість економічно бронювати для того, щоб підприємства, які фінансують Збройні Сили, ще раз підкреслюю, ми фінансуємо тільки з власних коштів, щоб вони могли точно розуміти, чи буде в них можливість продовжувати виробничі процеси, чи буде в них кількість працівників, які зможуть цими процесами опікуватись. Так, вони мають про це знати. Як це можна зробити? Це можна зробити або якимось там такими угодами, ми там про щось домовились, і в будь-який момент ці угоди можна розірвати. Да? А можна прописати в рамках закону, ми будемо виплачувати таку-то додаткову суму, яка буде йти на армію, і в той же час можемо прогнозувати свої виробничі процеси. Мені здається, що це як якраз і є перехід до держави, яка стає прозорою і поступово позбавляється компоненту відомого, дуже доброго, сарказм знову, корупційного компоненту. Тому що якщо правила не прописані, завжди з'являється можливість використовувати корупційні можливості для того, щоб щось там виграти чи щось програти. Коли буде остаточне рішення по економічному бронюванню? Це парламент, вони займаються, вони, до речі, я завжди до депутатів, так, є певні там зауваження до їх роботи, особливо до публічної складової, але, в принципі, парламент працює, вони постійно дебатують ті чи інші важливі законопроекти, не всі доходять потім до голосування, але між тим вони показують, принаймні обговоренням можливості економічного бронювання, вони показують, що розуміють важливість створити оці два напрямки. Перше – це правильна мобілізація, вони складно, але проголосували за зміни до закону, да, ви пам'ятаєте. І сьогодні так само складно, але вони обговорюють достатньо жорстко між собою, дебатують проблеми економічного бронювання. Це важливо. Я, принаймні, є прихильником концепції економічного бронювання. Знову ж таки, не впливаю на процес дебатів, дискусії, але вважаю, що це було правильно. Тоді б чітко було зрозумілі правила гри, по яким має бізнес себе поводити. Власне, про парламент уже підсумуємо. Прийнятий в першому читанні законопроект про військову поліцію. Теж є критика, тому що незрозуміло, чи як вони самі будуть виявляти порушників, чи будуть вони там коректно слідкувати за органами тих самих ТЦК. Як це буде взагалі? Давайте, знаєте як, безумовно, хочеться жити в анархії. Коли немає правил, коли ти можеш сам собі встановлювати правила. Хочеться. Багато людей, які вважають, що анархія – це дуже круто. В Україні тобто, багато? Половина? Немає різниці, половина, чи всі, чи навпаки нікого немає. Просто людям здається, що анархія – це коли ти можеш робити те, що тобі подобається. А жити в суспільстві – це якраз таки жити через певні обмеження, які враховують інтереси різних соціальних груп. І анархія неприпустима. Там, крайні форми лібералізму неприпустимі, так само, як і крайні форми там, колективізму неприпустимі, мається на увазі там, соціалізму, комунізму і так далі, посерединці треба знаходитись. Тобто вміти свої бажання стримувати через певні правила. І тому, безумовно, люди не хочуть мати відповідальності. Тому вони хотіли, щоб у поліції, наприклад, було менше повноважень, щоб вона стояла осторонь, коли вони там бійку влаштовують в ресторані, тому що їм щось не сподобалось. Щоб СБУ не втручалось в роботу і так далі. Людям це хочеться, це зрозуміло. Але правила важливіші, тому що вони гарантують всім рівні умови існування. І якщо ти навіть вважаєш, що ти чомусь там, я перепрошую, богоізбраний, да? Так не буде це працювати. Якраз таки воєнна поліція має чітко зафіксувати. У нас є злочини, у нас великі збройні сили сьогодні. Велика кількість людей, чи безпосередньо, чи опосередковано працює в Збройних силах України. І там є свої злочини, і з цим треба працювати. Це непогано і не добре. Це об'єктивна реальність. І треба, щоб були повноважні органи, які будуть мати чітке розуміння алгоритму роботи саме з цією категорію, соціальною категорією. Мені здається, що це абсолютно правильно. Держава просто формулює правила поведінки на конкретному напрямку.
І це знову ж таки про прозорість. От коли ви прописуєте чітко правила, вони спочатку можуть там потребувати додаткового обговорення, зміни і так далі, але коли ви чітко прописуєте правила, то тоді ви будете мати зовсім іншу систему відношень соціальних і будете більш прозоро розуміти, що відбувається. І це дуже круто для суспільства. І немає різниці, що сьогодні говорять, там, як ця поліція буде працювати. Запрацює, спочатку будуть якісь невеличкі логістичні помилки, але поступово це буде виглядати зовсім інакше. Я приклади приведу, дуже конкретні. Служба безпеки України. Напередодні вторгнення, де економіка домінувала, і сьогодні, де контрдиверсійна робота домінує, це ж зовсім різні служби. Сьогодні СБУ виконує абсолютно ефективно свою роботу, що б там не казали. Чітко розуміє мережі проросійських, скажімо там, суб'єктів, чітко візуалізує, працює по лінії фронту і так далі. Це зовсім іншого типу спеціальна служба. Вона взагалі не буде вже такою, як була до повномасштабного вторгнення, навіть до 2014 року. І так само поліція буде виглядати інакше, і так само головне управління розвідки вже виглядає інакше. Всі інституції поступово стають набагато більш професійними і прозорими. І так само воєнна чи військова поліція, вона так само буде мати спочатку певні логістичні помилки, але потім буде ефективно працювати. Але це про правила. Про правила у великій соціальній групі, яка в нас називається сьогодні Збройні Сили України. Там теж мають бути правила, там теж має бути відповідальність, і там теж треба нести цю відповідальність. Підсумовуючи, власне, цю чутливу тему для і цікаву для українського суспільства мобілізації, два короткі запитання. Чи буде жіноча мобілізація все ж таки? І демобілізація – це теж все ж таки на кінець війни. Демобілізація, я ж сказав, це залежить від ефективності мобілізаційних процедур, чи буде можливість проводити відповідні ротації і демобілізації. Про це Генеральний штаб якраз таки це одна із ключових посилів було введення в дію нового закону, для того, щоб ми чітко розуміли, який резерв є, чи буде цей резерв достатньо підготовлений, чи зможемо замістити тих чи інших спеціалістів в Збройних силах, і від цього залежить демобілізація. Але давайте дочекаємось заяв відповідно Генерального штабу, тому що я дивлюсь, вже є певні оптимістичні заяви. Але давайте дамо можливість їм відслідкувати соціологію щодо процедур мобілізаційних. Щодо жіночої мобілізації, ви знаєте, ну, на сьогоднішній день рівні права можна, якщо треба, підписати контракти. Контракт, так. Да, безумовно. І я вважаю, що цього вже достатньо. Цього вже достатньо, тому що... А навіщо? Тому що є багато дуже крутих дівчат, жінок, які вибирають для себе необхідність підписати контракт, розуміючи ту ціну, яку країна платить. 65 я просто навіть не розумію, навіщо цю тему так би детально обговорити. Чому? Тому що є абсолютно круті дівчата, які прийняли для себе рішення добровільно піти захищати країну. Їх дуже багато. Дуже багато. І вони прийняли це усвідомлене рішення незалежно ні від яких там соціальних обставин. І вони ведуть себе просто, ну, я навіть не знаю, це приклад, які будуть потім об'ємно вивчати в багатьох країнах. Ну, я чому задала це запитання? Це не питання гендерної рівності навіть. Я чому задала це запитання? Тому що воно в українському суспільстві крутиться. А всі питання, які так чи інакше можуть спровокувати певні там такі хейти, панічні дискусії і так далі, вони будуть крутитись, на них будуть спекулювати, завжди будуть знаходитись люди, які будуть казати, дивіться, як це погано, там, дивіться, зараз всіх жінок мобілізують і так далі. Ще раз підкреслюю. І про це теж говорять. Це про Україну. Про Україну так не працює. Про Україну що працює? Є усвідомлене рішення, і на мій погляд, все, що стосується дівчат і жінок, вони набагато більш свідоміші, ніж певна частина чоловічих соціальних груп в Україні. Вони для себе певні рішення прийняли. І тут немає дискусії, вони можуть підписати в будь-який момент контракт, вони їх підписують, і вони, відповідно, працюють дуже круто по лінії фронту, не тільки виконуючи, наприклад, там, медичні якісь завдання, чи там оперують БПЛА і так далі. Вони виконують безпосередньо бойові завдання, роблять це на найвищому рівні. І ще раз підкреслюю, це достатньо буде круто потім характеризувати Україну в світі, в тому числі.
Сподобалась ваша фраза про Богом ізбраних людей. Не можу зараз дуже швидко перевести на українську мову. Вибачаюсь відразу за це. Я чому про це сказала? Тому що є скандал з Миколою Тищенком, депутатом. Немає скандалу з Миколою Тищенко. Є об'єктивна сьогодні реакція держави. Відповідно, вже є підозра. Так. Це навіть не обговорюється. Його поведінка в останні місяці, вона потребувала жорсткої... Останні роки, я би сказала. Він же ж не вперше втрапляє в такі... Так, в останні роки. І це потребувало належної реакції правоохоронних органів. Сьогодні ми вже це маємо. Підозра, і це ще так. потребує належної реакції депутатського корпусу, тому що репутація депутатів від таких дій окремих депутатів страждає дуже сильно. А для нас важливо, щоб державні інституції мали певну репутацію. Тому ще раз, тут не немає ніякого скандалу, то треба належні відповідні оцінки від правоохоронних органів, від депутатського корпусу і все. Ну, тобто репутація важлива. І не можна дозволяти людині поводити себе так, тим більше в центрі, наприклад, міста Дніпро з якоюсь невстановленою воєнізованою охороною. Там, я навіть не розумію, як це взагалі можливо. Да. І так далі. Тому мені подобається, що держава швидко відреагувала, принаймні сьогодні, принаймні на цей епізод. Так, ви праві, треба було це раніше робити. І взагалі треба проаналізувати. Я думаю, що і знову ж таки Службі безпеки України, і Державному бюро розслідувань, і іншим правоохоронним органам, включно з Національною поліцією, треба прореагувати на подібні випадки, оцінити, як себе поводять ті чи інші депутати, не тільки депутати, а й держслужбовці, і відповідно жорстко карати за там перевищення службових обов'язків чи взагалі за подібного типу поведінку. І це буде характеризувати дуже сильно державу. Сьогодні оці заяви, ну чи там процесуальні дії, які ми бачимо по відношенню до Тищенка, чітко говорять про зрілість держави саме на цьому напрямку. Так, затримкою на декілька місяців чи років, як ви говорите, але принаймні держава... Давайте трошки інакше подивимось на це питання. 30 років держава була, як мені здається, інфантільною. Вона не розуміла, що таке державність, як це не дивно звучить. Вона не розуміла, що не можна всидіти на двох стільцях одночасно, що не можна толерувати корупцію, давати можливість людям монетизувати свої посади і в той же час вести велику потужну боротьбу з корупцією. Взагалі не думати про країну. Безумовно, що треба щось там отримувати у Росії і в той же час ображати ту ж Росію. Тобто ви або з ними співпрацюєте дуже близько і отримаєте там доходи якісь, в тому числі корупційні, тому що Росія тільки через корупування національних еліт працює з іншими країнами. Або ви все ж таки робите кордон, ну і безумовно орієнтуєтесь на інші цінності, на інші ринки і так далі. І це все 30 років продовжувалось. І тому репутації як такої, як цінності в Україні не було, відповідальності за свої дії не було. Правоохоронні органи частенько приймали дивні рішення, тому що це ж якась там відома особа і так далі, тому подібне. Сьогодні це все закінчується. Так, болісно, складно на фоні війни, але поступово держава розуміє, що репутація має ціну, що треба більш жорстко реагувати на подібні моделі дивної поведінки, незалежно від того, хто цю поведінку демонструє. І так далі, тому подібне. Чи можна, знову ж таки, повернутися на початок нашої розмови, очікувати ідеальності? Ну, зайвий раз кажу, ідеальності не буває. Мені б хотілося, щоб було все ідеально, але просто коли люди думають про те, що можна ідеальну державу отримати, щоб вони подивились на свої особисті стосунки, чи вони точно ідеальні по відношенню до близьких і рідних. А це ж з цього і складається все. Якщо в тебе не ідеальні стосунки, то чому ти очікуєш, що в державі будуть всі стосунки ідеальними? Це так зріз суспільства. Да, але якщо ти вмієш визнавати помилки, реагувати на них, приймати інші рішення, навіть непопулярні, то це буде говорити, що ти дорослий в політичному сенсі цього слова. І сьогодні Україна як держава демонструє поступово наростаючу дорослість. І це дуже круто. Це і суб'єктність зовнішньополітична, і готовність до складних внутрішньополітичних дискусій, і готовність прибрати всі ці традиційні антирепутаційні роботи, які роблять такого типу люди, як пан Тищенко. З огляду на вами сказане, що з ним буде далі, на вашу думку? Він втратить мене? Це не до мене я питання. Розумію, да. Це питання, ще раз, я завжди виступаю за те, щоб ми діяли в рамках певних конкретних правил.
Ще раз, по Тищенко мають працювати правоохоронні органи, це перше, і відповідно далі вже процесуально мають допрацювати, тому що там є порушення безвідносно до всього. І друге, це мають працювати депутати, вони мають чітко визначитись, чи потрібна їм репутація в Верховній Раді в цілому, чи не потрібна, тому що це не один випадок, не тільки по Тищенко можна це говорити, а по іншим депутатам. Ще раз підкреслюю, я до великої кількості депутатів з великою симпатією ставлюсь, тому що я пам'ятаю, як з першого дня війни вони працювали, що вони робили і що вони сьогодні роблять з точки зору необхідних законів, законопроєктів, як вони це дебатують. Але є декілька там десятків, певно, депутатів, які дискредитують репутацію Верховної Ради в цілому. І ми сьогодні маємо, на жаль, негативну репутацію дуже важливої інституції. І бажано, щоб вони це усвідомили і відповідні рішення приймали, тому що це буде суттєво впливати на зростання їх позитивізації у суспільстві. А суспільство, що треба побачити? Суспільству треба побачити ефективні державні інституції, репутаційно стійкі і справедливість. Так, безумовно. Так, оце саме. Справедливість. Повернемось до концепції справедливості. Це єдине, що приводить завжди до трагедії. Несправедливість. На внутрішньому чи на зовнішньому ринку. Так само, якщо війна буде закінчена, несправедливість, це приведе до трагедії Україну. Ну, тобто, якщо Росія не програє цю війну, і це треба обговорювати з нашими зовнішніми партнерами, щоб вони нарешті усвідомили, що помилки такого типу, несправедливого фіналізації тієї чи іншої війни, завжди приводять до трагедій масштабованих. Так само на внутрішньому ринку держава має усвідомити, що несправедливі рішення по відношенню до тієї чи іншої соціальної групи приводять до внутрішніх революцій. Що для ми України вже бачили неодноразово. Да, і це дуже добре. Це говорить про те, що країна жива, що вона вміє боротись за своє розуміння справедливості. І вона буде це робити. І тому сьогодні, відповідно, і Верховна Рада має це зрозуміти, якщо хоче послідовно бачити політику, в тому числі в своєму виконанні. Окей, саміт миру. Як цей процес буде рухатися далі? Хто саме буде передавати це ком'юніке, власне, під яким підписалося 78 чи 82 країни? Уже зараз не пам'ятаю. 84 чи 86 вже. Так, додається цей список. Це будуть робити швейцарці? Як саме? Ну, тобто, це будуть робити швейцарці? І як далі? Які наступні кроки? Два паралельних треки. Дивіться, саміт миру чітко зафіксував кількість країн, які розуміють всі ризики, які несе сьогодні війна, і Російська Федерація. Це дуже важливо. І по одну сторону ми бачимо всі, хто навколо України збирається. Так, є складні дискусії, є нейтральні країни. По інший бік ми бачимо достатньо впливову країну з сарказмом. Знову це Північна Корея, ну і Російська Федерація. І це один трек, да? Тобто це домінування в глобальному інформаційному і політичному просторі. Але паралельно не забуваємо про інструменти примусу. Російська Федерація поки не зазнає певних поразок на різних напрямках, не тільки на військовому, нічого не буде. Вони не усвідомлять, вони не є адекватними. Вони абсолютно сьогодні занурені в свою ненависть до і України, і там, світу, і до світу, і так далі. І поки, а це, коли ти занурений в ненависть, коли ти знаходишся в стані такої екзальтації, чи навіть фрустрації, ти не усвідомлюєш об'єктивні слова, ти не усвідомлюєш раціональні доводи. І Росія сьогодні, з Росією сьогодні говорити на раціональному рівні, ну, це трошки інфантилізм. Такий глобальний політичний інфантилізм. До речі, це було вже і 10 років тому, і після початку вторгнення в Україну, і після Грузії, і після Сирії, і взагалі. Тобто вважати, що Росія – це адекватна країна, яка розуміє, що таке правила, як їх треба дотримуватися і так далі, це був нонсенс. І це привело до трагедії. Тому є інструменти примусу. Російська Федерація розуміє тільки, якщо вона отримує достатньо жорсткі атаки. Власне, це і є найголовніше питання, тому що я теж була, ми працювали на саміті у Брюгенштоці, і всі ми там журналісти, з якими ми познайомилися, до речі, з китайськими теж, вони були більш-менш об'єктивними до України. Всі ми, з ким ми спілкувалися, з американськими, єдине питання, як саме примусити Росію до цього? Три речі. Як? Все достатньо просто. Я не бачу складнощі, коли ти не живеш в напівтонах. Я розумію, що людство звикло до сірого кольору. То це ми в Україні розуміємо? Ні, це всі розуміють. Це просто всі бояться визнати, що сірий – це поганий колір. Навіть якщо там 50 відтінків його, він поганий. Чорне і біле, тільки чорне і біле. Ви можете прийняти одну із сторін – чорну чи білу. Тепер щодо Російської Федерації. Там немає ніяких можливостей про щось розмовляти. Там є три інструменти примусу. Перше – це зброя.
це військові поразки Росії. Чи може Росія програти на полі бою? Безумовно. Чи вміють вони воювати? Ні. Чи можуть вони воювати так, кількісно? Так що треба вам? Вам треба мати відповідну кількість високотехнологічної зброї, паритетну кількість. Тільки так. І ми сьогодні бачимо, як тільки в нас з'являються, по-перше, юридичні дозволи на удари по місцях концентрації, які знаходяться на території Росії, в тому числі на окупованих територіях. Як тільки ми бачимо більшу кількість ракет, ми бачимо істерику, буквально істерику в Росії, тому що вони не вміють захищатись. Всі ці С-400, всі ці радіолокаційні решітки – це все фікція. Це фікція, яку Росія продавала. Якщо ви будете мати достатню кількість зброї, нанесете тактичні поразки по лінії фронту, чи знищите величезну купу людей, росіян, які знаходяться у війні з нами, це буде впливати дуже сильно. І ми будемо бачити те, що ми бачимо сьогодні, наприклад, в Дагестані. Суттєве зростання внутрішніх претензій до мафіозної держави під назвою «Путінська там, вертикаль». Це перше. Тобто військовий примус Російської Федерації. А для цього треба перестати говорити, а просто робити, що снаряди, ракети, юридичні дозволи, відповідна авіація, відповідні системи ПРО і так далі. Все дуже просто. Все, немає, тут немає про що говорити. Це якщо людина трошки, ще раз підкреслюю, інфантилізувати, то можна протягом ще 10 років пояснювати, що кількість ракет, які є набагато більш потужнішими, ніж все, що використовує Російська Федерація, будуть мати значення. Друга складова – економіка. Економічний примус. Це взагалі нонсенс, те, що ми сьогодні бачимо. Ну, тобто, ми отримали 14-й пакет санкцій. А паралельно з цим ми отримали надприбутки деяких там десятків європейських компаній на російському ринку. Ви не вважаєте, що це шизофренія? Така пряма? Я да. Дуже вважаю. І тому можна багато гарних слів сказати про санкції, про тиск, про обмеження Росії, про те, що вона там на глобальному ринку не заробляє, але це не так. Російська Федерація має можливість заробляти на глобальному ринку гроші, які витрачає на фінансування війни. Як тільки вона буде мати набагато менше грошей і набагато більшу ціну війни, економічно вона не зможе її витягувати. Гроші – це ключовий чинник для будь-якої війни, тим більше, якщо ця війна масштабна, довга і так далі. І тому, коли нам говорять про санкції, було б бажано задавати одне питання. Добре, супер, санкції персональні проти якихось там невідомих виконавців шансону з Російської Федерації. Це сильно повпливає, безумовно, на фінансування війни. Але чи можна заборонити європейським компаніям? Чи можна накласти на них штрафні санкції такого типу, щоб все, що вони заробляють, вони віддавали втричі більше в дохід країни, в юрисдикції якої вони знаходяться? Можна так зробити? Оці питання треба задавати, тому що це нонсенс, ще раз підкреслю, не може такого бути, щоб російські компанії працювали на європейських ринках, а європейські компанії на російському ринку. Це другий інструмент примусу. Якщо цього не буде, буде виглядати все зовсім інакше. Чому це ще важливо з символічної точки зору? От дивіться, нейтральна країна Бразилія. Що вона бачить? Що європейські компанії добре заробляють на російському ринку. Чому і повинні то, не робити то саме? Чому Бразилія має відмовитись від цього? Чому вона має підтримати проукраїнську позицію? Чому вона має засудити Росію? Їй байдуже до природи цієї війни десь у Східній Європі. Але вона хоче заробляти гроші. Це об'єктивно. Якщо ви не хочете оцієї шизофренії, особливо по країнам там БРІКС, по країнам глобального півдня, так званого, чи по нейтральним, забороніть своїм компаніям працювати. Чи накладіть на них санкції. І третій інструмент. Сьогодні знову Російська Федерація використовує майданчик під назвою Радбез ООН. Для чого? Для того, щоб довести, що хтось атакує Севастополь. А що таке Севастополь? Це окуповане місто. Чи можуть там бути туристичні зони? Ні. Чи можна взагалі в зоні ведення бойових дій на окупованих територіях продавати щось для відпочинку? Ні. Але Росія що робить? Вона використовує Радбез ООН. Тобто вона використовує будь-які міжнародні майданчики, МАГАТЕ, ООН, Міжнародний Червоний Хрест для того, щоб промотувати своє право на ведення геноцидної війни в порушення міжнародного права, міжнародного гуманітарного права. Якщо це буде продовжуватись, ну, відповідно, знову ж таки, ми глобальний простір вводимо в шизофренію, в ту ж саму. Ну, тобто ми якби кажемо, дивіться, вони порушили устав ООН, вони напали на суверенну державу неспровокованою агресією. Вони ведуть війну на території суверенної іншої держави. І що?
вони порушили статут ООН. Вони не можуть там вже знаходитись, але вони там знаходяться, активно працюють над тим, щоб вводити в соблазни інші країни. Третій інструмент примусу – ізоляція Російської Федерації. Якщо вони залишаться один на один з Північною Кореєю, цього буде достатньо, щоб з ними ніхто не спілкувався. Все. Оці інструменти мають паралельно працювати. Якщо вони не працюють, то ви не домовитесь ні про що з неадекватною країною. Ну, у мене просто дуже коротке і просте запитання в цьому ключі буде. Ми цього року, 24-му році, ми побачимо, бодай, хоч щось із цього, що ви перерахували. Ми сьогодні бачимо зовсім іншу ситуацію щодо війни. Ну, вона кардинально відрізняється. Вона відрізняється, але пройшло 2,5 роки жахіття українців. Я розумію. Але дивіться, це, на жаль, наше з вами людство, яке чомусь себе переконало в тому, що якщо засунути голову у пісок, відвернутися від проблеми, як було в 2014 році, чи в 2008-му у Грузії, то це вирішить всі проблеми. Це наше з вами людство. Ми є його частиною невід'ємною. І я нагадаю, на початку війни чи в середині війни людство, особливо коаліція проукраїнська, вона не готова була приймати рішення по кількості зброї, по відповідних ударах по території Росії. Але сьогодні, в червні 2024 року, ми з вами маємо зовсім іншу ситуацію. Перше, абсолютно інша риторика. По-друге, абсолютно інша кількість зброї. По-третє, абсолютно інші юридичні можливості для України. Ми можемо бити по російській території. Четверте, абсолютно інше сприйняття червоних так званих ліній і так далі. Так, повільно, хотілося б швидше, але маємо те, що маємо. І все це тільки завдячуючи Україні. От все, що сьогодні змінюється в глобальному політичному просторі. Знаєте, за рахунок України світ буде перебудований, він стане набагато більш безпечнішим. Чи скажуть нам за це дякую? Ні. Але чи буде історія правильно оцінювати Україну підсвідомо так? Чи будуть боятись і любити Україну підсвідомо в глобальному просторі? Так. Тому що ми прогарантуємо їх дітям майбутнє. Не вони нам, а ми їм. За рахунок того, що ми витримуємо сьогодні цю війну вже 2 роки плюс 3 місяці, і за рахунок оцієї витримки ми змінюємо правила глобальні. Страху менше, відповідальності більше, прийняття справедливих рішень більше, і нарешті однозначне засудження таких відверто, я не хотів би жорсткі слова використовувати, відверто мразотних людей, які сьогодні є сутністю Російської Федерації, воно зовсім інакше виглядає. І тому так, і в 24-му році ми будемо мати більше якісних рішень на користь України. Чи вони приведуть до тотальної поразки Росії? Можливо. А можливо і ні в 24-му році. Але я тут буду робити з посилання на слова пана Буданова. Угу. Недавно він чітко зафіксував ту позицію, яку я розділяю всі 2 роки і 3 місяці. Якщо Росія залишиться на нашій території, війна не закінчиться. Абсолютно. І для цього треба зробити оці три інструменти дієвими. Економічний, ну, перш за все, безумовно, воєнний, другий – економічний, третє – дипломатичний примус Росії. Ізоляціоністський навіть, не дипломатичний, третє. Скільки ще часу Росія може вести проти нас таку війну, яку веде зараз? Скільки завгодно, втрачаючи все. Але це ж не питання, скільки Росія може, це питання, скільки глобальний світ може терпіти війну, яку веде Російська Федерація. Це ж про інше. Терпець у 24-му році трісне у світу? 25-й. Якщо вони перестануть дбати про політичні особисті кар'єри, приймаючи неправильні рішення. Тому що особисті кар'єри політичні на фоні виборів, наприклад, у Європарламент, чітко показують, що вони не приймають відповідно правильні рішення. Тобто вони не хочуть брати на себе масштабну, об'ємну, глобальну відповідальність. І це приводить до втрати рейтингів, до втрати кількості мандатів, наприклад, у Європарламенті. Було бажано усвідомити і перестати, наприклад, говорити, як ми сьогодні чуємо від двох лідерів деяких європейських держав, що вони готові повернутися до діалогу з Путіним. Це нонсенс. Ви не можете повернутися до діалогу з людиною, яка є неадекватною з усіх точок зору. Перш за все, з психіатричної точки зору. Це нонсенс, тому що було бажано, щоб ваші помічники все ж таки дали вам профайл, де чітко буде записано, чому з ним не можна розмовляти.
не тому, що він там велика країна, маленька країна, є ресурс, немає ресурсу, а тому, що він особисто є психічно зміненою істотою. І з ним ви не можете вести розмови. І було б бажано все ж таки тоді запросити психіатрів, які це вам розкажуть. Чому не можна вести з психічно зміненою людиною домовленості? А це все ж таки є сигнальним, знову ж таки, воно розбалансує світ. Тобто, здається, що вже сконцентроване рішення про майбутнє Росії прийняте, і було б бажано, щоб ми його довели до кінця. А це рішення виглядає наступним чином. Російська Федерація не є сильною внутрішньо, там немає силової вертикалі. Як тільки будуть завдані суттєві тактичні поразки по лінії фронту, от все, що ми з вами бачимо сьогодні в Дагестані, буде масштабовано і достатньо швидко приведе до тотальних революційних конфліктів по всій території Російської Федерації. Після цього вона буде переформатована, вона піде на трансформацію. В якому вигляді там географічно вона буде виглядати, не знаю, не хочу прогнозувати, мені байдуже, тому що немає ніяких ризиків там втрати контролю над зброєю. Оце вся фікція, про яку постійно звикли говорити люди, які не розуміють, що таке Росія. Я маю на увазі аналітичні центри європейських чи північноамериканських країн. Ні, там будуть стандартні, традиційні для Росії бунти, які приведуть до формування нової політичної еліти. Чи буде вона адекватною? В більш-менш на перших початках, да, і якщо її зможуть обмежити певними правилами, то вона такою залишиться, буде нас ненавидіти, але буде боятись світ і правила. То, чого, на жаль, не відбулося з цією елітою, тому що їм дозволили бути наглими, ну, зухвалими, там, нахабними і так далі, і тому подібне. Тому я не готовий прогнозувати нічого, я завжди більше дотримуюсь там математично-психологічного аналізу. Виходячи з математичних можливостей, немає жодних сумнівів у мене в тому, що країни демократії набагато більш потужніші і спокійно можуть закінчити цю війну тотальною поразкою Росії. Ну, 25 разів, як говорив. Не тільки про ВВП йдеться. Про взагалі, про тип зброї, про тип, скажімо, армії і так далі, про тип підготовки армії. Це все набагато потужніше, ніж в Російській Федерації. Росія продавала монструозні міфи, не більше того, ну, що завжди Росія робила. Але потім 1905 рік і вона програє цусім. І друга психологічна складова. Україна не дасть впасти глобальному світу в традиційну істерику, ми всього боїмося. Не дасть. І тому ця війна закінчиться справедливим фіналом, в якому Російська Федерація піде, я так делікатно скажу, на потужну, величезну трансформацію. А десятки чи навіть сотні людей, які приймали відповідно рішення про геноцид України, вони будуть сидіти на скамі підсудних. В цьому немає жодних сумнівів сьогодні. Чи це буде швидко? Ні. Тому що тут ми знову ж таки переходимо в неготовність сучасної політичної еліти до безпосередніх лідерських функцій. Неготовність. Вони люблять колективні рішення, які є безвідповідальними. Бюрократія. Це ж стандартна проблема, хвороба демократії. Тобто немає системи кращої за демократії, але демократія не є ідеальною системою, тому що там дуже потужна бюрократія, яка приймає повільні рішення, колективні рішення, безвідповідальні рішення і так далі. Чи дасть Україна світу шанс вижити? Да. Все. На такій позитивній, реалістичній ноті, на жаль, змушені закінчити це інтерв'ю, хоча питань до вас величезна кількість. Я сподіваюся, дякую, що ми ще з вами будемо бесідувати. Дуже дякую, що додивилися наше інтерв'ю. Нагадаю, у нас в етері був Михайло Подоляк, радник голови Офісу Президента України. Я Галина Остаповець. Залишайтеся з нами, не перемикайтеся, бережіть себе.
Мої вітання глядацькій аудиторії. Мене звати Юлія Литвиненко. Я вітаю вас із Києва і разом з вами привітаю нашого гостя. На зв'язку сьогодні буде Роман Світан, полковник Збройних сил України в запасі, військовий експерт. Пане Романе, рада вас бачити. Доброго дня. Попрацюємо цю годину разом з вами. Бажаю всім здоров'я. Ну що ж, якщо ви не проти, почнемо з Криму. У тимчасово окупованому росіянами Криму на мисі Чауда, звідки окупанти не раз, як ми знаємо, запускали іранські безпілотники камікадзе типу «Шахет» по материковій частині України. Тепер там виникла потужна пожежа. На знімку зі спутника, зробленому в понеділок уранці, 25 червня, загоряння добре видно, повідомляє Радіо Свобода в Телеграм. Наразі невідомо, чому сталася ця пожежа в Криму. Останніми днями не було інформації про дронові чи ракетні удари на півострові. Чи, може, ви знаєте якусь інформацію і можете нам повідомити? Здесь широкий спектр может быть причин, начиная от естественных географических или физики и заканчивая работой наших спецслужб, которые выполняют боевые задачи в этом районе. То есть, по большому счету, у нас там достаточно большое количество партизан, партизанских отрядов, которые контролируются и управляются нашими разведками, и они могли выполнять определенные боевые задачи. Потому до уточнения по Генштабу, я думаю, это так и останется этот спектр на любой вкус, по крайней мере, на данный момент. Но это действительно месторасположение российских частей, откуда запускаются российские шахеды. Ну, а двома днями раніше, 24 червня, по військовій частині у Вітіно було знищено РЕБ «Красуха» і фактично порвало його навпіл. Також в результаті удару було пошкоджено іншу невстановлену техніку, ймовірно, зі складу цього комплексу. Головний удар прийшовся по антенам та лазерам.